Це частина земельної ділянки, яку орендує товариство «Біобластер». У цій силосній ямі і було звалище тваринних відходів. Згідно із приписом обласної держекоінспекції, до сьогодні товариство «Біобластер» мало прибрати відходи із силосних ям між Великою Березовицею і Кип'ячкою. Як бачимо, у силосних ямах тваринних відходів зараз немає, але за кілька метрів звідси, за межами ями, досі є сміття. Чи виконало товариство «Біобластер» припис, перевіряють працівники Держекоінспекції області. Оглядом візуальним виявлено, що забруднення не ліквідовано, бо є явні сліди продуктів метаболізму тварин, непридатних для споживання людини. На відповідальну особу підприємства складається протокол за статтею 188.5 за невиконання припису. Перевірка завершиться завтра, буде складено акт, буде видано повторний припис. Поки підприємство не ліквідує дане забруднення, будуть проводитися перевірки постійно. Буде дати на термін також, я думаю, невелику кількість часу, там 5 днів, вони повинні будуть ліквідувати. Приїхав радник директора товариства «Біобластер» Василь Воробець. Давати коментарі він відмовився. У присутності представників «Біобластера» працівник Держекоінспекції бере зразки землі з ділянки і за її межами. У лабораторії мають дослідити, чи змінився рівень забруднення ґрунту. Навколо цієї ділянки бачимо також побутове сміття. Хто його сюди вивозить, за словами екоінспектора Назара Мачуги, має контролювати селищний голова. За коментарем, ми приїхали у селищну раду Великої Березовиці. Голову на місці не застали. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини.